На базі спорткомплексу Національного університету Одеська юридична академія підбили підсумки 6-го міжнародного турніру з боксу серед юнаків пам'яті Героя України, почесного громадянина Одеси, заслуженого тренера України і легенди нашого міста Бориса Давидовича Літвака. Федерації боксу Одеської області кажуть, що в Одеській юракадемії, а також міжнародному гуманітарному університеті створюються всі умови для того, щоб молоді люди могли займатися спортом. Тому навчальні заклади мають найрозвиненішу спортивну інфраструктуру. Із 14 фіналістів большая часть, конечно же, украинцев. И очень радостно то, что именно одесситов в финале боксируют более 5 человек. Там 5, по-моему, или 6 человек. И мы уверены, что, конечно же, первые места будут за нами. И общее командное место, конечно же, мы никому не отдадим. И Одесса будет номер один. Спорткомплекс юридической национальной академии на сегодняшний день один из самых лучших в Одесской области. Номер один в городе Одессе. И, конечно же, все знаковые мероприятия, знаковые соревнования мы проводим, конечно же, на этой базе. Матеріально-технічна база действительно соответствует європейським і мировим стандартам. Ініціатором турніру, який був створений 6 років тому, є засновник благодійного фонду «Олімпійський фундамент» Георгій Куля, вихованець Бориса Давидовича Літвака. У цьому році він зміг прилетіти з США, щоб розділити радість з юними боксерами. Він багато вкладає в боксі, в розвитті боксу і в дітях. Я бачу, как проходят другие соревнования. И этот уровень вот совместно с Кивалом Сергеем, он нам дал зал ТЭЦ, проходит хорошо. И есть тут 4 чемпиона Украины, я вижу, очень хорошие ребята. Есть Азербайджан, неплохой парень. Есть 2 американца, которые тоже вот сейчас дерутся. Ажиотаж на ринге зашкаливает. Этот раз профессионализм детей выше, чем прошлый год. Но это норм, это понятно. Если дети трудятся, дети встречаются, дети дерутся, они растут. Я по себе знаю. Міжнародний турнір з боксу пам'яті Бориса Літвака з кожним роком стає все масштабнішим. Зростає не тільки рівень підготовки спортсменів, а й суддів. Рефері кажуть, що незважаючи на пандемію, українські боксери перебувають у гарній фізичній формі та на досягнутому не зупиняються. Турнір проводиться на вищому рівні, організація теж на вищому рівні. Діти набираються тут опиту, тобто далі к... Ну, это идет как подготовка к чемпионату Украины, набирается боевой практики. Это очень важно, так как мы, наши ребята боксируют с другими ребятами из других стран. Для нашего развития бокса, для физической функциональной подготовки, технической подготовки боксеров. Это уже 6-й турнир памяти Бориса Давидовича Литвака. Я все 6 турниров сижу на этих турнирах с открытия. И, скажем так, расширяется география. Вот в этот раз даже здесь есть 2 бойца Соединенных Штатов Америки. Это очень интересно. Есть из Азербайджана, с Молдовы, с Приднестровья, наши представленные города Украины. Очень дружная атмосфера, в принципе. Здесь все у нас конкурентные бои. Боксер зростає від противника. Учасники турніру зізнаються, що якщо тренуватися тільки в залі, доходиш до певного рівня розвитку і все. А далі потрібні змагання. І такого рівня турніри дуже добре впливають на підготовку спортсменів з різних клубів та міст. За 4 дні кожен отримав гарні враження. Деякі додому везуть медалі, а інший досвід, щоб у майбутньому відвоювати медалі та кубки. Це було в 9 років, мене привів папа на бокс. Я тоді почав займатися. Уже как 6 лет занимаюсь боксом. Мне нравится этот вид спорта. На турнире я там вообще серьезные соперники попались мне. Первый бой тоже серьезный. Второй соперник тоже хорошо у меня. Но дошел я хорошо. Уже в финале. Сегодня я провел финальный бой. Бой был очень трудный. Я не смог мимо держать победу. Мне показалось, что я вроде бы выиграл, но проиграл. Ну, таково решение судей. Турнир проходит на хорошем уровне. Я доволен. Я теперь буду еще больше прилаживать усилия на тренировки. Я хочу взять реванш у этого соперника, доказать, что я намного лучше него. Буду упорно тренироваться. So the organization is really good. I really like it here. This is my first time in Ukraine. It's really good here. My first fight, I got a knockout, and it's been going great. I love Ломаченко. I hope I could become him soon, and I'm a fan of him. Мне, можно сказать, повезло. Я сразу попал в полуфинал. Ну, был у меня тоже хороший соперник, достойный. Я хорошо провел бой, мне кажется, выиграл все 3 раунда.
Дивлячись на величезну кількість боксерських заходів, які проводить Федерація боксу Одеської області, а саме відкриті ринги, відкриті тренування, вечори професійного боксу, можна сміливо стверджувати, що Одеса сьогодні є столицею розвитку такого олімпійського виду спорту, як бокс. Міжнародний турнір з боксу пам'яті Бориса Літвака вкотре довів, що наші боксери на вірному шляху. Вже зовсім скоро ми побачимо цих юних спортсменів на світових рингах, де вони з гордістю будуть представляти нашу країну.